Усім привіт! Хочу показати класну піжамку для Магечі від бренду George. Вона складається з футболки і шортиків. Ось такий класний, супермилий бренд. Матеріал суперм'який, приємний на дотик, адже це 100% бавовна. Ручний круглий виріз горловини, який добре тягнеться, тому не буде проблем з одяганням. І короткі, зручні рукавчики. Ось так ковтинка виглядає ззаду і всередині також максимально м'ягесенька, адже це та сама 100% бавовна. Ось такі класичні сірі шортики, дуже зручні на пояс гумочці, які не будуть притискати. Вони з 90% бавовни, тому також м'які і приємні на дотик. Піжамка супер класна, мила, ідеально підходить для теплого періоду, тому що вдало обрати розмір для вашої малечі, обов'язково заходьте на сайт ILOVE.MOMMY.COM.UA в таблицю розмірів. Вдалих вам покупок, друзі!